Великий переїзд чотирилапих мешканців дому сірка. Торік завершився термін оренди земельної ділянки в селі Загвіздя. Тож волонтери розпочали пошуки нового помешкання для хвостатих. Раніше Івано-Франківська мерія передбачила відповідну ділянку на околиці Рибного на території комунального підприємства «Полігон». Можливості облаштування тут притулку для собак визначали на засіданні профільної комісії ОДА. Перед початком комісії я повинна сказати, на яких документах ми базуємо свою роботу. В першу чергу це є по-моєму, якщо я не помиляюся, це є наказ Міністерства аграрної політики про від 14.08.2012 року за номером 502 про затвердження правил використання корисних властивостей лісів. Тобто це базовий документ, на якому ми в 2013 році було видано розпорядження голови обласної державної адміністрації від 20.03.2013 року за номером 175 про порядок розгляду документів щодо виділення лісових ділянок у тимчасове користування без вилучення у постійних лісокористувачів. Прошу проголосувати. Одноголосно. Площа ділянки – понад 40 арів. Термін оренди – 20 років. Перспективи з викупом. В Івано-Франківському лісгоспі наголошують на рекреаційному значенні виділеної ділянки. Тож жодних стаціонарних майданчиків там споруджувати законодавство не дозволяє. Відтак волонтерам доведеться потурбуватися щодо майбутньої зміни цільового призначення землі. Питання передачі ділянки дому сірка вже погодили урядовці. І ми тричі зверталися до агентства лісових ресурсів. Двічі ми отримували негативні висновки, але все-таки стараннями обласного управління Олексія Івановича Голубчака, агентство лісових ресурсів за третім разом аргументи, які наводилися, переконали і погодження своє надали. Ціна питання нового притулку – півмільйона гривень. Половину коштів надала міська влада. Інші витрати погоджується покрити польський спонсор українського походження Войтех Позовський. Домом сірка він опікується вже 2 роки. Ви повинні подивитися, як змінився кавуш. Там собака, как это выбегнуло, говорят, я не знаю, чтобы они не сидели закрытые в этих вольерах, но могли побегать. За гвизди это еще невозможно, там это не условно, но когда будет новое, там это все сделаем, они будут, собаки не только сидеть, но могут бегать. Они сейчас питание хорошее получают, это все, им только нужно немножко свободы побегать, и это будет сделано. Точно, через месяц, думаю, это будет сделано. Когда вопрос решен, город дает материалы, я буду платить за всю роботу. В домі сірка мали намір уже розпочати будівельні роботи, але всі плани довелося відтермінувати. Позаяк громада села Рибне категорично проти собачого притулку. Коли вивчати це питання, село Рибне знаходиться на віддалі 2,5 кілометри від даної ділянки, а село Підлісся на віддалі 4 кілометри. Несопоставими. Просто так склалося, що це їхня територія. Я працюю директором полігону, і я кожен день на полігоні, я дуже рідко бачу там людей підліських, розумієте. Ну, будемо вирішувати. На притулку новому, я також думаю, що буде мати маленький стерилізаційний пункт, який буде розважати місто, тому що місто вже не встигає стерилізувати тих тварин, які завозяться на стерилізацію. А ми зробили б ще свій маленький стерилізаційний пункт, який вже просто обслуговував наш притулок, тому що в притулок багато завозиться тварин, і на Рибному буде трошки більше, ніж на Загвізді тварин. Будемо розважати місто, в першу чергу. Розрядити непросту ситуацію волонтери дому сірка спробують під час наступних громадських слухань. Вони заплановані на середину квітня. Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на Вежі.